Хворому на COVID-19 Петру Порошенку стало гірше. Про це повідомила дружина п'ятого президента Марина Порошенко. За її словами, у нього двостороннє запалення легень. Наразі він у лікарні, але лікарі навіть не можуть взяти кров, бо вона загусла. Через це неможливо зробити аналіз, щоб промоніторити перебіг хвороби. У 55-річного Петра Порошенко діагностували коронавірус 29 вересня, а 3 жовтня стало відомо, що його шпиталізували. Тим часом коронавірус б'є нові рекорди в Україні. За останню добу захворіли вже 4753 людини. Померли від ускладнень 77 пацієнтів. Найбільше нових випадків зареєстровано в Харківській, Київській, Одеській областях та у місті Київ. Мета, щоб наші можливості повністю перекривали відповідно потребу країни. І зараз ми вийшли більше 30 тисяч на тестування. Ми хочемо до грудня місяця, щоб це було не менше 50 тисяч тестів ПЛР, які будуть робитися саме в державних закладах. Те, що стосується наших потужностей. Окрім того, в нас є ще один метод, який ми запроваджуємо, він тільки з'явився в світі. Це так звані тести, швидкі тести на антиген